На сьогоднішній день по результатам місячника ми маємо 344 одиниці з даної зброї. Це загальна кількість. Основною метою місячника є виведення з, будемо так казати, тіні зброї, яка не зареєстрована, яка знаходилася у громадян нелегально. Тому, виходячи з незареєстрованої зброї, можна назвати навіть по категоріям. Наприклад, було здано 2 зразки армійської нарізної зброї, 4 мисливської нарізної зброї і 60 одиниць мисливської гладкоствольної зброї. Те, що відносно одиниць зброї. Також було здано 2,5 кілограми вибухових речовин, 9 снарядів, 5 гранат.